Місто Дружківка. Обстріл російських окупаційних військ в районі житлового масиву у центрі міста. Поряд знаходиться житловий будинок. Без пострадавших сторож знаходився на місці, цілий, невредимий. Запах ракетного топлива. Пострадали лишь еле. Прилет на территорию детской площадки. Российские военные сражаются доблестно с детскими площадками города Дружковки. Пострадавших нет. Українська Донеччина, місто Дружківка. Єдине, що залишається нерухомим після обстрілу російських окупаційних військ, це прапор України.